що ця влада захищає не наші українські інтереси. Даю слово члену штабу РПС Мечу. Слава Україні! Слава нації! Друзі, зараз дуже відповідальний момент. Ці дні ми стоїмо на порозі нової України, країни можливостей. І все в наших руках. Наше завдання – це очистити цю владу від цих упирів, від цієї мерзоти, яка залізла на крові і не злазить. І наступний наш крок буде самоорганізація. Та сьогодні ми ініціюємо створення громадянського уряду. Ми звертаємося до вас. Тут є багато людей, хто пройшов Майдан 13-14 років, які, власне, ми зараз і довершуємо. Більшість людей тут зараз присутніх були і в тих подіях. Я думаю, переважна більшість. Відповідно, пройшло 2 роки. Це період достатній для фільтрації. Той, хто готовий був продатися, лягти під якогось олігарха, та вони вже лягли давно. І тут таких немає. Може, якісь ходять по заходках, але серед основної громади немає таких. Відповідно, ми маємо зараз, закликаємо вас подавати пропозиції по спеціалістах, які можуть займати посади в тому чи в іншому секторі, економічні, юридичні і так далі. Ми ініціюємо цей процес. Тепер все в наших руках. Основне питання, яке нам задають, от ви скинете президента, да, він злочинець, але ж іншого немає. Скинете цей уряд, але ж хто буде замість нього? На порядних, чесних, грамотних людей в рази, в 100 разів більше, ніж мерзотних покидьків всіх, узурпаторів, безграмотних, які зараз запосіли в крісло. Наше завдання – самоорганізуватися зараз і